Змучилися від сухого кашлю? Що ж робити? Подумаємо над цим разом. Але спершу чекаю ваші вподобайки. Маю для вас такі поради. По-перше, якщо напади сухого кашлю турбують людину в нічний час, в такому випадку рекомендовано трохи підняти подушку. По-друге, пийте багато рідини, аби кашель став вологим, а ви могли відкашлюватися. Третє, регулярно провітрюйте приміщення та провітрюйтесь самі. А от щодо ліків, їх раджу обирати лише під наглядом лікаря. Якщо ж кашель довго не проходить і з'явилася висока температура, слабкість і ви не здужаєте, хутко до лікаря. А поки зберігайте відео і підписуйтесь на цей канал.